Почему каннабис, который сегодня можно получить по рецепту врача, вы хотите, чтобы можно было получить без рецепта врача? Неправда. В Україні не можна отримати медичний канабіс за рецептом лікаря. Канабіс, смола канабісу, екстракти і настойка канабісу належать до особливо небезпечних наркотичних засобів, обіг яких заборонено. Тож у питаннях президента йдеться про дозвіл застосовувати канабіс за рецептом лікаря. Просто пропонили навчати на епідеміології. Все, ну, крапка. Неправда. У 2015 році Кабмін вилучив з переліку професій, за яким здійснюється навчання у галузі охорони здоров'я, спеціальність медико-профілактична справа. Саме на ній готували інфекціоністів та епідеміологів. Але вже у 2017 році спеціальність епідеміологія включили до магістерського напрямку громадське здоров'я. Ми починаємо опалювальний сезон з рекордними запасами газу та вугілля. Неправда. Зараз у сховищах більш як 27 мільярдів кубічних метрів газу, але більше було у 2007 та 2008 роках – 30,5 та 29 мільярдів кубічних метрів газу відповідно. Зараз у нас є 2 мільйони 800 тонн запасів вугілля, але і це не рекордний показник. Більше запасів вугілля було у жовтні 2005 та 2006 років.